За рекордні 32 мільйони доларів у Лондоні продали картину французького художника Клода Моне з назвою «Палац дожів». На полотні, створеному понад століття тому, зображена резиденція Верховного голови Венеційської республіки. Робота визнана найкращою в творчому доробку митця. У світі існує три варіанти полотна. Два інших зберігають у музеях. Ім'я власника з міркувань безпеки не розголошують.